Останься, Славія починає. Вадя, куда ты бежишь? Олег, Вадя, сюда.
сам вирішу. Юра, грай, Юра! Грай, Андрій! Юра, грай, Андрій! Грай, можна, Саня є! Грай, Андрій! Я тут, я тут! Юра! Рязан! Валера! Так що, м'я? Давай, ребят, чуть-чуть.
Подя, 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 не йди! Тут! Я ще раз. Андрюха, з 20. 20 ближче. Карась, йдеш? Да. Ближче з 20. Подя, ти, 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 ти! Ти! Забери, я тебе. Ти, застаньте, коло його, блядь! Грай, Юра! Юра, сам, сам, Юра! Юра, з Денис, давай, Денис! Родинка! Родина! Грай! Грай! Здорово, Андрюха! Здорово! Парчиков, затягивай, затягивай. Стой, Подя! Дергаем, дергаем. Раз, два. Хорошо, хорошо, добре. Так, то що, а значить що, а де ще один там м'яч, що? Ага, он там, да. Лишки на сайт. А то чий м'яч лежить? Ось він, є, є, є. Юра, давай тут. Юра, Андрей, давай, давай. Денис, Денис, давай, Денис! Сзади. Олег, Олег. А, сзади. Стало то место. Добрый день, Александр.
Юра, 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 бежи, бежи, Юра, бежи, бежи, дай Юре. Давай, давай, Юра. Слава, свою, да, Слава, да. Здорово, Слава, здорово. Я чуть-чуть перепочинь. Перепочинь, чуть-чуть паузу. Завтра. Зайди! Зайди! Что, я вас тоже сниму? Добыть!
Поїжджайте. Ой, хорошо. Трошки пізніше. Ми там будемо.
Юрій, заходь, заходь, я залишусь. Іди, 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 іди. Валера, ты не правый!
Валера, Тарасу треба передачу в час віддати, і все. А не треба ждати, поки він забіжить. Треба теж побачити, куди віддати. Він прийняв другим, давай одразу туди, в розріз, він біжить туди. Він постійно забігає, ви йому даєте в кінці. Ні, ти сі. Юра, один. Юра. Хорошо. Побігався. Давай, Тарас, давай. Юра. Галя. Юра, дай мізу, дай голову. Що ти чужого? Валя. Доставай, Юра. Помагайте. Наші 4-0. Давай, Валя. Ні, Андрій, ні. Дар, не вибачте, що у нас є. Хороша.
Юра. Вадим Мороз – самый кращий оператор. Ще раз голосніше? Юра, розвернися! Денис, А куда? Добре. Денис. Один. Раз, дивися, бо там Ванька сам. Середина, дивіться, вон в середині його. Раз, чуть вище і куди ж він той м'яч вийде, побою. Денис. Здорово, Андрій, здорово. Денис, ти відкривайся, не жди, що ти там стоїш? Біля нього є. Куди давати взагалі? Ти біжиш до ворот. Грай, Тарас.
дуже грубо, дуже. Танька поміняє. Я ніхто не бачу. Ніхто не бачить, то лишайся, Ваня. Я! Не бери, не бери. Тарас, розвернись, Тарас. Добро передачу. Ти бачиш, не хочеш, я думаю. Потім. Юр. Повізно, Юр. Юра, Юра, поберись. Юра, це тобі. Один, один. Один. Да, можна. Ваді. Давай, поцілуй там. Ближче, ближче, Ром. Рома, ближче. Ти Джорджі подав передачу. Ти за славу давши, ну. Вова! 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 Можно ноги.
Давай, так, Слава, давай. Тільки 10 хвилин зіграли. 10 хвилин зіграли. Ні, Наді! Юра, Юра є! Ігрок тебе, ти він. Ну, оце твій ігрок. Собі сам по собі ходить. Наді, Наді! Грай! Хорош, хорош, Дідь, хорош. Ребята,
Бадя, ближче, ближче, Бадя, бач, де твій ігрок. Є, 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 є. Ти дивися, він дому займає, а ти твою руку грає. Ага. Перед собою його держи. Дай! Ванька, Ванька, ты не останній! Ну, давай, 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 давай,
Дякую.
давай, давай, Лева! Хороший тюк! Ваня, опять пыль! Сзади, Рома! Ваня, лей!
9-0. Ну, тесно.